Вітаємо. 12 година. Час новин на інтерв'ю. Студія Олексій Фадєєв. Із 7 до 10 ранку терористи 5 разів обстріляли українські позиції на сході країни. Під вогневі удари потрапили населені пункти на Луганщині – Кримське, Фрунзе та Золоте. Майже годину бойовики вели вогонь по понтонному мосту через Сіверський Донець, нещодавно зведеному українськими військовими. За добу в зоні бойових дій загинули двоє українських військовиків. Шестеро отримали поранення, один уночі під час обстрілів українських позицій в районі Березового на Донеччині. Це дані зі штабу АТО. Терористи активізувалися, це пов'язують із тим, що вони вкотре отримали значне військове підкріплення з Росії. І нагадаємо, сьогодні в Донецьку має відбутися засідання спеціальної моніторингової комісії на порядку денному припинення бойових дій в районі Донецького аеропорту. У штабі АТО нам повідомили, що результати зустрічі оприлюднять за кілька годин. Детальніше про останні події на Сході – далі в сюжеті. Артилерійські залпи увесь день було чути у районі Дебальцевого. Локальні бої велися і поблизу Горлівки. І на цій ділянці фронту бойовики періодично нападають на українські блокпости. Вообще-то артиллерия застреляет, и минометы еще недавно слышали, когда грады тут тоже так приземлялись. Ну, вообще, в основном там в районе Дебальцево стреляют сюда. Ну, а так что? Вчера, да, тоже слышно было хорошо, что стреляли тут перед Горловкой. Російська техніка продовжує прибувати на територію Донецької області. Така інформація надходить щодня і від місцевих жителів, і від розвідників. Причому це не тільки уже звичні гради і вантажівки зі зброєю, а й зенітні ракетні системи С-300, які можуть вражати цілі на відстані сотні кілометрів. Сепаратисти, бойовики активізувалися, нагнали танки. Ну, артилерія теж присутствує, там дві батареї. Ну і гради, відповідно, там у них вже недавно. Часто обстрілюють. Жити в окупованих містах зараз непросто. В аптеках немає медикаментів, продуктові полиці спорожніли. Ціни виросли, а грошей у жителів немає. Зарплати і пенсії отримати неможливо. І щоб якось вижити, люди їздять на підконтрольні українським силам території, щоб запастися необхідними товарами. І щоразу, перетинаючи лінію фронту, ризикують потрапити під обстріл. От їздили, переформулялися в пенсію. Чекаємо, вже 4 місяці немає пенсії. А жрати-то хочеться, що ж. Медикаментов нету. Продукты там еще так более-менее еще есть. В принципе, тоже нету. Большинство за Украину. В Горловке, да? В Горловке, да. Большинство за Украину. Ну, они просто боятся говорить это, потому что власть другая. Загострюється ситуація і в Луганській області. Бойовики почали активно з важкої зброї обстрілювати ті позиції української армії, які досі вважалися відносно безпечними. Зокрема, почастішали обстріли в районі між містами Попасна та Дебальцеве. Силовики таке посилення активності пов'язують із псевдовиборами, які тут відбулися. Пройшли вибори у ДНР, ЛНР не признані, тому вони всіляко намагаються спровокувати наші дії, на відповідь свої дії. А от гупає, що це за зброя? Ну, це артилерія працює. Наша знімальна група на собі відчула посилення активності терористів. Разом з колегами і військовими неподалік Попасної потрапили під мінометний обстріл на позиціях, які вважалися безпечними. Це може бути пристрілочне? Звісно, звісно. Скоріше, воно так і є, тому що з першого разу тяжко в ціль попасти. Обично пристрілюється спочатку. А в районі 31-го блокпоста під Лисичанськом уже котру добу бойовики намагаються вибити звідти захисників. В штабі заявляють, цю позицію не здадуть. Значно посилене військове угрупування сил антитерористичної операції в районі траси Бахмутка. Бойовики дуже бажають взяти її під контроль. По-друге, по трасі Бахмутка проходить лінія розмежування ворогуючих сторін. Відповідно до Мінських угод, від яких ми ні на крок не відходимо, територія, що прилягає до траси Бахмутка, це є українська територія. І захищаючи 31-й блокпост, вогнем у відповідь наші солдати знищили опорну точку бойовиків у районі селища Фрунзе. Ольга Сас, Руслан Смещук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер».
Загалом 100 українських військових загинули та близько 600 отримали поранення за останні два місяці проведення АТО. Це зведення українського МЗС. Там наголошують, що незважаючи на деяке послаблення бойових дій, бойовики та російські війська не припинили обстріли сил АТО і не відійшли від лінії розмежування. Натомість продовжують проводити наступальні операції. Зокрема, загострюється ситуація поблизу Маріуполя. Близько 8 ранку терористи обстріляли блокпости в районі населеного пункту Чермалик. Запекла стрілянина по українським позиціям тривала і напередодні. Більше про ситуацію на Південному Сході знають наші кореспонденти. Із мінометів та градів бойовики двічі відкривали вогонь у районі населеного пункту Тавричиське. Застосували і танки, які розташовували поміж будинками. Наші бійці у відповідь не стріляли. Там мирні жителі. В результаті загинув наш військовий і ще один у тяжкому стані зараз у лікарні. Загиблому виповнилося 30 років, і це був 40-й день його служби в АТО. Сам хлопець з Одеської області. Сьогодні тіло відправлять додому. Бойовики тричі порушили умови Мінського меморандуму і тричі обстрілювали позиції українських службовців. На жаль, пролилася кров українського воїна. Українські військові укріплюють свої позиції, а місцеві спільно з батальйоном Полтавщина провели тренування на одній з баз Збройних сил України. Удосконалювали стрільбу з автомата Калашникова, великокаліберного кулемета та гранатомета. У нас враг стоїть под городом. Будем готовиться к оборонительной войне. Где наступать мы не думаем. Вот эти ребята, они уже никогда не предадут, и у них никогда не будет тени сомнений назвать себя украинцами. Також були чутні постріли з боку Телаківки і Сартани, але про будь-які руйнування наразі інформації немає. У штабі АТО запевняють, місту нічого не загрожує і закликають жителів не панікувати. Ірина Ільницька, Ельвіна Сеїдбулаєва, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Україна здатна відбити ймовірний наступ проросійських бойовиків. Про це заявив Петро Порошенко на засіданні РНБО напередодні. За його словами, вже сформовано нові підрозділи, які перекриють шлях ворогові у напрямках на Маріуполь, Бердянськ, Харків, північ Луганщини та Дніпропетровської області. І хоча Україна – прихильник мирного плану, ми готові до рішучих дій, за песимістичним сценарієм підсумував президент. Також Петро Порошенко заявив, що готовий ініціювати нові закони щодо Східного регіону, але за конкретних умов. Найголовніша вимога – припинення вогню та виконання домовленостей Мінського протоколу. Ми будемо готові прийняти новий закон в умовах, коли ми побачимо, перше, стійке припинення вогню, друге, відведення військ від лінії зіткнення, третє – чітке демаркацію лінії зіткнення, яка зафіксована 5 вересня 2014 року в Мінському протоколі, де українські військові зможуть зайняти лінію відповідно вздовж річки Кальміус від Оленівки до Старобєшева, відсунутись на декілька кілометрів від Маріуполя, забезпечивши артилерійську безпеку, забезпечивши безпеку Бахмутки і інших районів. Нагадаємо, Рада національної безпеки та оборони під час засідання напередодні рекомендувала президентові України скасувати особливий режим самоврядування в окремих районах Донеччини і Луганщини. Відповідний законопроект має бути внесений до Верховної Ради. Сьогодні до України прибуває генсек ОБСЄ Ламберто Дзан'єр. Про це повідомив речник українського МЗС Євген Перебиніс. За його словами, Дзан'єр має провести перемовини з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Тему переговорів не уточнив. Перебиніс заявив, ситуацію в Україні сьогодні відслідковують понад 260 спостерігачів ОБСЄ. Від 1 жовтня вони зафіксували понад 90 випадків застосування зброї в Донецькій та Луганській областях. Військові на передовій готуються до холодів. Рівненські гвардійці, які нині перебувають в зоні АТО, облаштовують свої блокпости. За словами бійців, вони укріплюють та утеплюють бліндажі. Кожен вміщатиме до 30 солдатів. Спатимуть вони на двоярусних ліжках, топитимуть модернізовані буржуйки, які їм напередодні передали житомирські волонтери. Варіантів було багато, але вибрали такі, що вирити котлован. Ось і в цьому котловані вже зробити хороший укріплений бліндаж.
для особового складу, відповідно, щоб він був теплий і надійний зверху. Ну, як ви бачите, в принципі, більш-менш це все вдалося. Задумали аварійний вихід, який йде прямо на всякий випадок. Ну, відповідно, в стіні вже пробили диру для витяжки, щоб куди дим мав виходити. В принципі, ще робота якби ведуться, ще воно має обшитися більш-менш досками. До Чернівців на ротацію повернулися бійці спецпідрозділу МВС «Сокіл». На передовій військові пробули місяць, охороняли пункти тимчасової дислокації, забезпечували громадський порядок під час масових заходів та боролися з організованою злочинністю. Повернулися без втрат та поранень. Журналістам військові показали амуніцію та зброю, якою воювали на сході. Це і снайперські гвинтівки, і кулемети, і автомати. Продемонстрували також свої бронежилети і каски. А от про участь у бойових діях спецпризначенці говорили неохоче. Переконують лише, що за потреби готові знову повернутися на передову. Завжди готові, готувалися, скільки вже років працюємо в підрозділі. Завжди готуємось, щоб виконати будь-яку задачу, яку нам поставили. Всіх настрій бойовий, хто приїхав, хто має їхати. Сьогодення поставили нам задачі, з якими ми не так плотно раніше сталкувалися. В частності, робота вне населених пунктів. Слава Богу, нам не прийшлося столкнутися з тим, к чому б ми не були готові. Шостий так званий гуманітарний конвой з Росфедерації вивозив тіла загиблих російських солдатів. Про це заявив речник АТО Андрій Лисенко. Напередодні чергова автоколона з Росії незаконно перетнула кордон України і без огляду та дозволів попрямувала у бік Донецька. У штабі АТО кажуть, кожна з попередніх білих вантажівок мала своє окреме призначення. Одні привозили зброю і військову техніку, інші – харчі для бойовиків. Потім ці ж машини вивозили тіла загиблих та обладнання українських заводів. А місцеве населення на підконтрольних бойовикам територіях, за даними штабу АТО, ані харчі, ані іншу гуманітарну допомогу не отримує ні від Росії, ні від терористів. Російська сторона, порушуючи міжнародні та міждержавні домовленості та не поінформувавши українську сторону, здійснила переміщення в Україну 10 автомашин чергового так званого гуманітарного конвою у пункті пропуску Донецьк Російської Федерації. Українська міжвідомча група, яка тимчасово перебуває у цьому пункті пропуску, участі в оформленні вантажу не брала. Відомості про вміст вантажу ми також не маємо. Михайлові Пореченкову віддали належне. За стрілянину в Донецькому аеропорту йому вручили антинагороду. Це зробила Катерина Мальдон під час прем'єри спектаклю «Трамвай бажання» у Московському художньому театрі імені Чехова. Активістка влаштувала антивоєнну акцію після того, як артисти вийшли вклонитися глядачам. На сцену жінку не пустили, тож вона жбурнула Пореченкову саморобну медаль із зображенням колорадських жуків та іграшковий пістолет з пропозицією постріляти. Нагадаємо, в Україні проти Пореченкова порушили кримінальну справу за стрілянину в Донецькому аеропорту. Актор побував в гостях у терористів так званої ДНР та зробив кілька пострілів з крупнокаліберного кулемета «Утьос» по позиціях українських військовиків. Бойовики ЛНР турбуються про відродження духовності населення, зокрема жіночого. Патрулі терористів пообіцяли арештовувати усіх дівчат та жінок, яких побачать у кафе чи нічному клубі. В інтернеті навіть з'явилося відеозвернення. Командир батальйону «Призрак» та, вочевидь, за сумісництвом колишній актор Олексій Мозговий, виступаючи перед місцевими мешканцями, заявляє, що жінка має сидіти вдома і вишивати хрестиком. В усіх відвідувачках кафе бойовик вбачає проституток. На питання, що з ними робити, колега командира, який сидів поруч, запропонував, цитую, всіх гвалтувати. І з чим Мозговий погодився. Принципи такої поведінки бойовики підкріпили закликом «Ви ж русські, время вспомнить о вашій духовності». У нас поїхати по городу по одному, по другому, всі кабаки забиті жінським населенням, всі ночні клуби. Тобто у нас що, жінське населення – сплошна проституція чи що? Насилувати всіх треба. Ну і є доля правди в этом. Хочеш остатися чесно і предано своєму мужу, сиди вдома, вишивай крестиком. Пирожочка побігла, відпраздновала свою марту.
Питання санкцій проти Росії Євросоюз розгляне наступної п'ятниці. Про це заявила глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Вона наголосила, потрібна рішуча та тверда реакція на дії Кремля, але разом з тим діалог з Росією необхідно продовжувати. А в іншому випадку ризик зриву мирного процесу на сході України зросте. Санкції проти Росії постійно переглядаються, і цей процес триватиме й надалі. Саме становище в Україні буде визначальним у цьому питанні. Загалом обмеження можуть бути більш або менш ефективними. Все залежить від ситуації. Проте нагадаю, санкції не самоціль, це лише інструмент політичного тиску. Малайзія приєднається до кримінального розслідування катастрофи Боїнга 777 над Донбасом. Про це домовилися за результатами візиту прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте до Малайзії. Водночас Рютте запевнив, що Нідерланди не планують передавати справу до Міжнародного суду ООН. Адже насамперед потрібно з'ясувати, що насправді сталося. Розслідування наразі ускладнене бойовими діями на сході України. Голландські експерти змогли дістатися до місця аварії лише напередодні. Вони знайшли нові останки та особисті речі загиблих. Нагадаємо, першу пошукову місію в серпні довелося призупинити через загрозу життю експертів. Прем'єр Малайзії вже заявив, пошукові роботи в Донецькій області триватимуть і взимку. Нагадаємо, у збитому терористами Боїнгу загинули 298 людей, 196 із них громадяни Нідерландів та 43 малайзійці. Думаю, міжнародний суд не найкраща реакція на таку катастрофу. Що нам зараз варто зробити? Так це з'ясувати за допомоги Незалежного управління безпеки Нідерландів, що ж саме сталося. Допомагати нашим військовим продовжують буковинські волонтери. Виготовляють маскувальні сітки та військові костюми, а також обшивають каски. Останнє ноу-хау – саморобні парафінові лампи. Ними можна не лише освітити приміщення, але й за потреби підігріти чай. Такий хендмейд вже оцінили на передовій. Більше знають наші кореспонденти. Молодята Микола та Діана завзято плетуть військові сітки. Замість медового місяця прийшли допомагати волонтерам. Потрібно, і потрібно, щоб усі, як хто, щоб допомагали, хто як може. Оздоблювати рибальські неводи чернівчан навчають волонтери. Шматки камуфляжного непотребу беруть зі швейних цехів. Полотно обов'язково має бути натуральним, щоб не зайнялося. При першій же можливості буду приходити сюди. Сьогодні в мене є така можливість, я прийшла, завтра вранці буде, прийду і післязавтра прийду. Такого розуму не треба, було б бажання, був би час. Воювати у польових умовах без маскувального знаряддя тяжко, запевняють військові. Для них волонтери придумали й спеціальні костюми з рибальських рукавів. На таку сітку буде насилюватися ось підготовлена нитка. Це з мішків, мішковина розпорота. Нитка просилюється в кожну, майже в кожну ячейку і виходить ось такий лохматий камуфляж. Такі костюми вже замовили бійці прикордонних військ. На черзі – зимове обмундирування. Каски для військових волонтери прикрашають шматками старих скатертин та простирадл. На свій хлопський розум ми це робимо. Тобто розуміємо, що повинно його бути більше, щоб менше просвічалася каска. А так особо ніяких тут фантазій не придумаєш. А ось це останнє ноу-хау волонтерів – парафінова лампа. Саморобний світильник не лише буде освітлювати приміщення, а й запросто може закип'ятити воду. В коробочці від кави залитий парафін і поставлений кусочок гноту туди. Воно застиває і маємо свічку. Замовлень на такі саморобні сітки та лампи чимало. От тільки робочих рук бракує, кажуть волонтери. Тому до справи планують залучати й місцевих школярів. Альона Завора, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівці. У Чернівцях сьогодні на світанку спалахнув центральний ринок. Пожежа виникла в торгових металевих павільйонах, що розташовані в самому центрі базару. Вогонь швидко поширився і охопив 400 квадратних метрів ринку. Дві години знадобилося пожежникам, аби приборкати полум'я. На місці працювали майже півсотні рятувальників. На щастя, ніхто не постраждав. Причину пожежі та суму збитків встановить слідство.
Під Вищим адміністративним судом Києва люди протестують проти фальсифікації виборів. Там триває розгляд апеляційної скарги ЦВК і кандидата в народні депутати Леоніда Байсарова від 50-го округу Донецької області. Зараз, за офіційними даними, там лідирує самовисуванець Євген Геллер. Однак територіальна комісія зафіксувала численні фальсифікації, в тому числі за участі озброєних людей. Тож 1 листопада ЦВК зобов'язала окружні виборчі комісії перерахувати голоси на 16 дільниці. Але у понеділок апеляційний суд столиці це рішення скасував. Пройшли вибори. Посчитані повністю всі бюлетні на всіх участкових комісіях. У всіх членів участкових комісій, у кандидатів в депутати, у міжнародних наблюдателів є протоколи збирательних комісій. Після цього просто фальсифікується протокол окружної комісії. Вводятся неправильные данные в компьютеры, передаются в ЦВК. Если сейчас стоит вопрос, какие-то сомнения, то я думаю, составлять не составит большого труда для того, чтобы действительно взять и пересчитать эти голоса. Это что, так сложно? Еще комиссии ДВК еще не распущены. Они еще в полной работе. «Газпром» отримав від «Нафтогазу» 1 мільярд 450 мільйонів доларів. Це підтвердило керівництво компанії. Кошти мають погасити частину заборгованості України за раніше поставлений російський газ. Аби здійснити платіж, Кабмін навіть дозволив «Нафтогазу» використати зарезервовані кошти на рахунку в Нацбанку. Розрахунки проводяться відповідно до угоди, підписаної на тристоронній зустрічі в Брюсселі наприкінці жовтня. Загалом до нового року Україна зобов'язалася виплатити Росії 3 мільярди 100 мільйонів доларів. Росіяни можуть залишитися без доларів. В Держдуму внесли проект закону, який забороняє обіг та зберігання американської валюти на території Федерації. Якщо документ приймуть, то росіян змусять протягом року позбутися всіх доларів та доларових рахунків. Усе, що лишиться, просто вилучатимуть. Купити доларову готівку після цього можна буде лише довівши, що їдете за кордон. Причому в одну з країн, де американська валюта є головною. Якщо ж ви вирушаєте, наприклад, до Євросоюзу, долари вам не продадуть. У Каліфорнії стартує аукціон, на якому з молотка підуть унікальні предмети гардеробу зірок кіно та естради. Стартова ціна весільної сукні Мадонни, в якій вона одружувалася з актором Шоном Пеном, – 60 тисяч доларів. Проте під час торгів ця цифра зросте в кілька разів. Серед лотів також знамениті окуляри Джона Леннона, білий сценічний костюм та шуба Елвіса Преслі, гітари Девіда Боуі, лідера гурту U2 Боно та Джиммі Гендрікса, а ще сукні Уітні Г'юстон, Брітні Спірс та Леді Гагі. Найунікальніші лоти з речами «Селебрітіс» підуть з молотка в суботу. Так, на нашому аукціоні є унікальні експонати. Наприклад, 70 лотів з колекції «Бітлз». Є особисті речі Елвіса Преслі, а ще дещо з життя та творчості Майкла Джексона. Він – легенда, король поп-музики. Тож саме ці лоти ми плануємо продати за рекордні суми. Комахи – їжа майбутнього. Вони поживні, містять багато вітамінів і смачні. Принаймні, у цьому намагаються переконати споживачів бельгійські ресторатори. Віднедавна тут почали освоювати комашину кухню. Про цвіркунів у шоколаді – дивіться далі. Вони мають м'який горіховий смак та хрустять на зубах. У Брюсселі частували стравами із комах. Тут і шніцелі з хробаків, і цвіркуни у клярі. Уже більше місяця минуло, як на полицях бельгійських магазинів з'явилися страви із тих, хто повзає і літає. Нині ж вишукані комашині паштети та салати освоюють ресторани. На презентації гостей частують задарма. Непогано. Насправді дуже добре. Один, два, три. Цвіркунів та гусінь тут подають із соєвим соусом та грибами або ж з шоколадом. Кухарі переконують, деякі комахи містять утричі більше білка, аніж яловичина. До того ж, у них багато вітамінів, мінералів та жирних кислот. Дем'єн Гюєсмонс чи не перше почав виготовляти комашину їжу у Європі. Ми вже від багатьох чули, що комахи – це їжа майбутнього. Мовляв, це добре для довкілля, до того ж комахи поживні, ще й дуже смачні. Тож ми сказали собі, окей, якщо це має таку перспективу, чому б не почати розвивати галузь уже сьогодні? Продукти компанії, в якій працює Дем'єн, займають окремі полиці в бельгійських маркетах. Тут є, наприклад, овочеві паштети на основі молочних хробаків. Ціна близько 3 євро. Однак викласти навіть таку порівняно незначну суму за делікатес готові далеко не всі. Я лише дивлюсь на них, однак купляти не буду. Не те, щоб я боялася їх смаку, але сама ця текстура лякає.
Дехто вважає це грубим, але ж при цьому люди їдять печінку, приміром, свині чи корови. Тож у чому різниця? Особисто я не бачу в цьому нічого бридкого. Бельгія стала першою європейською країною, яка офіційно дозволила їсти 12 видів жуків та хробаків. Та, за словами спеціалістів, працювати ще є над чим. Всього у світі придатними для їжі вважають 1500 комах. Юлія Орленко, телеканал «Інтер». Смачного вам на обідню перерву. Наразі це всі повідомлення. Ми вже готуємо наступний випуск на другу дня і оперативно оновлюємо стрічку новин на сайті подробності.ua. Дякуємо за увагу.